Вітаю, друзі. Наша знімальна група зараз знаходиться у Києві на перетині Грушевського з Липською. Це центр неподалік Верховної Ради. Тут сталося ДТП, а саме наїзд на пішохода. Ось цей автомобіль Mazda, позашляховик, збив жінку, яка переходила дорогу на свій сигнал зелений світлофор. Жінка йшла з маленькою дитиною, на щастя, дитину автомобіль не зачепив, але ось очевидці кажуть, що і жінка начебто на сильний удар був, зіткнення з позашляховиком, як ми бачимо, тільки розбита фара. Тим не менш, постраждалу забрали до лікарні, попередньо з травмою ноги. Щодо розвитку цієї пригоди, то автомобіль Mazda завертав також на своє зелене світло з вулиці Липської. Ну і ось, скоріш за все, водійка або не помітила, або просто не надала перевагу у русі пішоходу, яка також йшла на своє зелене світло. Що саме найстрашніше, що молода жінка приблизно 25 років йшла з маленькою дитиною, але вона встигла відштовхнути дитину, коли вже, власне, автівка на неї наїхала. Сама дитина приблизно 5-6 років не травмувалася, але ось маму забрали до лікарні попередньо з переломом, ну, травмою, скажімо так, травмою ноги. Дитина маленька також поїхала з мамою до лікарні, тому що не було з ким залишити дитя. Спілкувалися ми, як я вже говорила, з очевидцями. Вони кажуть, що Mazda рухалась не з великою швидкістю, так як входила якраз з Липської на Грушевського в поворот на своє зелене світло. І кажуть, в принципі, удар був невеликої сили, але жінку від цього удару відштовхнуло, вона впала на асфальт і, власне, пошкодила собі ногу. На щастя, її дитина, яка також з нею переходила дорогу, не травмувалась, автівка її не зачепила. Тут працює поліція з кермувальницею Mazda. Ми поки не спілкувалися. Жінка зараз в шоковому стані. Бачимо, що до неї приїхав чи то чоловік, чи, можливо, просто друг. Зараз її заспокоює, вона в розпачі. На місці чекають зараз слідчу оперативну групу, яка вже, власне, буде з'ясовувати всі обставини. Для тих, хто приєднався, це Грушевсько, перетин з Липською. Тут позашляховик Mazda збив жінку, яка переходила дорогу на своє зелене світло з маленькою дитиною. На щастя, автомобіль не зачепив дитину, але ось маму. Мама все ж таки травмувалася. Попередньо перелом ноги в неї. Залишаємося на місці, будемо ще спілкуватися. Можливо, нам вдасться все ж таки поспілкуватися з водійкою, дізнатися її версію, чи вона не помітила, чи просто знехтувала, можливо, не пропустила. Більш детальніше о 19-й на телеканалі ЧП-інфо, а також зможете побачити більш детальну інформацію через декілька хвилин у публікаціях на нашій інстаграм-сторіночці. Будьте обережними!